Із молодшим лейтенантом, піхотинцем Віталієм Зіньком 1982 року народження прощалися рідні, друзі, побратими. Боєць на псевдоет розповідає, він, як і загиблий, пішов добровольцем на війну в перші дні повномасштабного вторгнення. Разом випало служити в одній роті на Харківщині, Херсонщині та Донеччині. Всіх мотивувало те, що ми розуміли, що не можна віддавати нашу країну. Ми всі розуміли, що хто, як не ми, буде думати про наші сім'ї. У нього батьки, жінка. Залишилась. Не так давно він одружився. За його словами, Віталій Зінько нещодавно почав командувати взводом і дуже дбав про своїх бійців. Хвилювався, переживав за своїх хлопців, все намагався зробити як можна краще. І слава Богу, хлопці, всі, з ким він був поранені, але живі, але він, на жаль, загинув. Подруга тещі загиблого Любов розповідає, Віталій неодноразово зазнавав поранень та ушкоджень, але щоразу повертався в стрій після шпиталів і реабілітації. Важкі були поранення, в нього порушена була трошечки, мабуть, моторика, погано закривалося око, погано спав, він так розказувала мама. Мама дружини його. Не пройшло багато часу, знову травма була в нього вже внутрішніх органів, тому що вони були десь оточені і 10 днів пили технічну воду. Уявляєте, це просто жахливо, які важкі отруєння були внутрішні, у нього підшлункова постраждала. І знову реабілітація, і знову фронт. Третій раз контузія. Як з такими пораненнями, з такими пошкодженнями? І дитина йде знову воювати. Командир сказав, мені нема ким його заміняти. А він сказав, я не відмовлюсь. Віталій загинув на Херсонському напрямку. Боєць ЕТ каже, за яких обставин. Артобстріл при виконанні завдання накрили її. Він не зміг вижити. Олександр Григорчук, військовослужбовець 1975 року народження, сапер бригади морської піхоти, з яким цього ж дня прощалися родичі та близькі, загинув на Харківському напрямку під час виконання завдання, розповідає його побратим Ігор. Каже, його з іншими бійцями відпустили на день зі служби поїхати в Хмельницький попрощатися з побратимом. Та розповідає, яким був Олександр на війні. Завжди перший був, ніколи не відмовлявся від виконання завдань, підтримував кожного. Гарна, добра людина. Якщо завдання, він я піду. У нас справа важка, саперна справа. Треба бути дуже уважним. Він завжди був дуже уважним. Якесь поповнення, він їх натаскував, казав, що треба робити. Староста його рідного села Ставчани Олена каже, знала загиблого з дитинства, ходили в один дитячий садок, вчилися в одній школі. Вона розповідає, загиблий був із великої родини. В нього залишилися 3 рідні сестри, 2 брати та 4 його дітей. Він виховувався, так як всі, в сім'ї господарства. Він завжди був дуже чуйним, ще з дитинства, ще з дитячого садочка, школи. Він завжди на допомогу йшов всім. За словами Олени, на початок повномасштабного вторгнення російських військ в Україну Олександр мешкав в Херсоні. Він проживав на окупованій території, звідти він вирвався, виїхав в 2022 році, і після того він пішов навчатися сапера. Поховали воїна на Алеї Слави в Хмельницькому. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.